Про перші події четверга, 11 березня, готові розповісти журналісти Дніпро Ньюс. Ми починаємо. Два поверхи у вогні, 15 людей врятували. Чи є ще постраждалі? До 40 тисяч захворілих і близько тисячі померлих за добу. Такою, за прогнозами українських вчених, буде наступна хвиля коронавірусу. Коли її чекати? В Дніпрі встановлюють зупинки за тролейбусним маршрутом до Придніпровська. Які вони та де? І починаємо з пожежі. Евакуювали 15 людей. Сьогодні у другій ночі в Дніпрі по вулиці Данила Нечая сталася пожежа. Горіли 8 та 9 поверхи. Обійшлося без загиблих та постраждалих. Пожежу вдалося загасити за півгодини силами 13 рятувальників та 3 одиниць спецтехніки. Ну і вранці на місце події виїхала наша знімальна група. Вони поспілкувалися з місцевими. Що люди кажуть, в якому вони стані? Давайте послухаємо і побачимо. Це було страшно просто-напросто. Це була не шутка. Я говорю, пожарники мене виводили. Просто до лестничной клетки они выводили, потому что там видно вообще ничего не было. Вверх подал, а ты его подвернул. Я сейчас какую-то воду выкинул. Я ничего не видела, я только пришла с работы, со смены. И вот я иду посмотреть. И там все выгорело, что ли? Это ужас. Боже мой, это страшные вещи. Мне страшно, честно. А что тут? Это соседка чула, как пол содрогнулся. Вышла на коридор, а тут уже дым. А потом сюда ж никто не приходил, потому что опасно было, да? Ну что, пришли пожарники, вызвали, это повыходили. Всі на вулицю, а потім вже почали тушити, щось страшне. Все чорне, а там біля квартири все чорне. Я не знаю, чого та штукатурка попадала, вроді би як наркомани. Ось ми на 8-му поверсі, де, власне, сьогодні вночі і сталася ця пожежа. Бачите, всі стіни, стеля, все повністю покрито таким димом, тобто все в чорноті. Самі можете уявити, настільки сильно це все палало. Далі бачимо нещодавно відремонтований ліфт, його двері також постраждали від вогню. Далі бачимо, ось, начебто, за словами місцевих, да, які проживають на цьому поверсі, за словами людей, все сталося саме ось у цьому приміщенні. Це службове приміщення, як ми вже зрозуміли. І ось прошу оператора показати, бачите, там відламки якогось металу, тобто там дерево якесь погорівше. Самі можете уявити, як це все палало, бо аж самі ось двері, бачите, їх прямо аж вивалило ось так наперед. Вони всі також покрились чорнотою. Далі бачимо, вікно вибило від такого сильного, напевно, удару, да? Що ось бачимо, скла немає. Йдемо далі, бачимо дерев'яні двері. Також, напевно, горіло воно сильно, бо дерево, як знаєте, горить швидко. Самі можете уявити, настільки тут сильна була пожежа. Все бачимо в чорноті, в такій, все в диму. Ось далі бачимо дроти, вони також пошкоджені внаслідок цієї пожежі. Нагадаємо, все сталося сьогодні, пів на третю ночі, сильний був вибух, люди вибігли на вулицю, пожежники відразу відреагували, відразу приїхали. І ось, як бачите, ліфт, який постраждав його, ось ми бачили, вже ремонтують, вже працівники його лагодять. Причини та наслідки пожежі на Данила Нечая прямо зараз коментують представники служби з надзвичайних ситуацій. Давайте послухаємо пряму мову. Ну,
Так, остання з таких пожеж відбулася сьогодні вночі по вулиці Данила Нечая в 9-поверховому житловому будинку. Там на допоміжному приміщенні на поверсі 8-му виникла пожежа. Пожежею пошкоджено було допоміжні споруди 8-9 поверхах. Також через сильне задимлення та полум'я рятувальники спільно з патрульною поліцією вивели на свіже повітря 15 мешканців цього житлового будинку. З'ясуванням причини пожежі буде займатися слідчі Дніпровського міського управління Національної поліції. Добре, що громадяни, це пожежа виникла приблизно о 2:30 ночі, і визвали пожежну службу мешканці цього житлового будинку. Дякувати Богу, внаслідок пожежі ніхто не постраждав, всіх осіб вивели живими, неушкодженими. На місці присутствували також пожежна охорона служби Нацполіції, скора приїхала, медична допомога та служба газу. На щастя, особам не знадобилась їхня поміч. Сподіваємося, на 16-ту будемо мати і знати причини пожежі, які сталися сьогодні в ніч проти четверга в багатоповерхівці по вулиці Данила Нечая. Ну а поки рухаємося далі. І знову зростає. Кількість нових випадків коронавірусу в Україні досягла 9084 випадків. Майже половину довелося госпіталізувати, а 262 українця померло. Найбільшу кількість підтверджених випадків на сьогодні фіксують у столиці, а ще Вінницькій, Львівській, Одеській та Чернівецькій областях. Безпосередньо ж у Дніпрі за минулу добу маємо 160 дніпрян із позитивним тестом на ковід. Побороли недугу 112 людей, семеро померло. Загальна статистика така. Загальна кількість захворілих від початку пандемії – 36 609 людей. Перемогли хворобу 34 265. Лікуються вдома 1781 людина. В лікарні – 563 пацієнти. Летальних випадків – 892. Дискусії про вакцинацію тривають. Не всі вважають її безпечною, але разом з тим Дніпропетровщина лідирує серед регіонів по вакцинації медичних працівників. Тільки за останню добу використано 469 доз. Зафіксовані в регіоні і ускладнення. На підвищену температуру поскаржилося 6 людей. 2279 людей від початку вакцинації отримали щеплення від ковіду на Дніпропетровщині. В нас відсутня примусовість при щепленні. Крім того, більше 15 тисяч осіб з Дніпропетровської області вже записалися в так звану чергу на щеплення. Щеплення проводять індійською вакциною Covishield. Проте медики діляться на два табори. Перші погоджуються, інші не довіряють іноземному препарату. Кожний гражданин осознанный должен это сделать. 65% фармринка – это Индия. Вакцина высокотехнологичная, очищенная. И я знаю много людей, которые просто так бы себе эту вакцину не сделали. От нее отказывается Европа. В Европе ее не колят. В Европе Европа не использует эту вакцину. Но таким образом, вакцинируясь, человек помещает в свой организм ДНК этого вируса. Он туда, в ДНК человека, вмешивается, он там поселяется и живет там навечно. То есть, вот, чтобы было понятно, что такое векторная вакцина. Сегодня коронавирус настолько мутировал, мы не знаем, это вакцина Covishield, она от всех видов мутировавшего вируса, да, модификации или нет. Однак в Дніпропетровській ОДА кажуть, що на 11 березня вже заплановано 800 щеплень. Юліана Каракаш, Андрій Сергеєв, Дніпро-Ньюс. Дерево
дерево впало на машину або ви втратили колесо через вибоїну на дорозі. Вимагайте компенсації від міськради. В Дніпрі діє програма відшкодування збитків, завданих об'єктами благоустрою комунальної власності. Аби отримати гроші, необхідно протягом 30 днів з моменту інциденту подати заяву до міськради. Зазначити, яка саме ситуація трапилася та якому майну завдано шкоди. До заяви необхідно додати копію паспорту, ідентифікаційного коду та документу, який підтверджує факт пригоди. Після цього спеціальна комісія розгляне ваше звернення та ухвалить рішення щодо розміру компенсації. Тож якою може бути розмір компенсації, а за яких умов вам можуть у неї відмовити, поспитаємо прямо зараз гостю нашої студії, заступницю директора департаменту правового забезпечення міськради. Наталія Дика до нас завітала, за це вам величезне дякуємо і доброго дня. Доброго дня. Отже, питання номер один, на яку суму можна розраховувати при компенсації? Суму встановлює експерт при визначенні розміру завданої шкоди. Окремі випадки визначають різні суми. Слухайте, ну з досвіду можете сказати, це може бути там тисяча гривень чи десятки тисяч гривень? Десятки тисяч, навіть сотні тисяч. Навіть це сотні. Залежить бували від випадки? Того, саме якої шкоди завдано, якому майну, вартість автомобіля, вартість його відновлюваного ремонту. Так, зрозуміло. Слухайте, компенсація ця стосується тільки там автомобілів, рухомого, нерухомого майна? Так, це рухоме, нерухоме майно і виключно майнова шкода. Моральна шкода не відшкодовується за даним порядком. Якщо людина постраждала, це взагалі вже інше якесь? Це до суду необхідно звертатись, так. Це вже через суд? Так. Давайте про алгоритм. От сталася історія, там дерево впало на машину. Що робимо? Покрокові дії. В першу чергу необхідно визвати поліцію, встановити факт, отримати план-схему ДТП або якимось іншим чином підтвердити факт такого падіння дерева на машини. Тобто це можуть бути акти балансоутримувача будинку, який поруч, або ще акти інших компетентних органів. А потім тобто, ми... недостатньо буде власне там фотофіксації, наприклад, на телефон. Якщо навкруги нема нікого, поліція не приїжджає. Ну, усілякі випадки бувають. Чи ну, це ж не обов'язково робити прямо зараз. Можна це зробити через деякий час. Тобто година, дві, три, знайти відповідних людей, скласти відповідний документ, оскільки від цього залежить виплата шкоди завданої. Угу. Після цього необхідно заключити відповідний договір з експертом, який проведе експертизу, встановить розмір шкоди завданої і вже звертатися. Експерт – це де його шукати? А це спеціалізовані особи, які мають сертифікати відповідні, ну, де їх шукати. Є реєстр таких експертів угу. в вільному доступі в інтернеті. Так, тобто ми зафіксували всі ці моменти, так. Що трапилася та чи інша ситуація. Попросили якось, запросили там у поліції чи інших органів, які зафіксували це. Документи, копії, що робимо далі? Далі ми з копією паспорта громадянина України, копією ідентифікаційного коду, копію документу, що підтверджує факт настання відповідної події, з оригіналом оцінки, це важливо, угу. звертаємося до міської ради з заявою. А до заяв ми, крім зазначених документів, додаємо також, якщо це автомобіль, копію технічного паспорту на автомобіль, оскільки шкода відшкодовується безпосередньо власником автомобіля. Якщо звертається з заявою не власник автомобіля, а особа інша, необхідно відповідні повноваження підтвердити, тобто надати довіреність. Угу. І все, і ще, вибачаюсь, необхідно від страхової компанії, якщо укладений договір страхування, мається на увазі не обов'язкової відповідальності перед шкодою, заданою третіми особами, а каско. Так. Якщо укладений такий договір, потрібно від страхової довідку про те, що особа не зверталась до страхової щодо виплат страхових. Якщо договір не укладений, необхідно нотаріально посвідчену заяву щодо відсутності укладених договорів зі страховими компаніями. Тобто, щоб не було історії, що від страхової люди отримали гроші, так. І ще і від бюджету так. Дніпра. Так. Так, це дуже слушне зауваження. Дивіться, в повідомленні говорилося, що є 30 днів на те, щоб встигнути подати цю заяву. Так, з моменту пригоди є 30 днів, щоб подати відповідну заяву.
Якщо особа з тих чи інших підстав не встигла в цей час, вона має право подати її пізніше, але при цьому необхідно подати також заяву щодо поновлення пропущеного строку з обґрунтуванням причин пропуску такого строку. Які причини є поважними, а чи можуть взагалі за якихось причин відмовити продовження строку? Це в залежності від того, що саме, чому саме особа або експерт затягував з видачею висновку, або особа не могла отримати копію відповідного документу, який підтверджує факт настання пригоди. Угу. Може, хворіла особа. Випадки, ну, причини можуть бути різні, і комісія вже на засіданні розглядає, чи вони є поважними, чи ні. Кому і в яких випадках можуть відмовити? От якщо людина все зібрала, вклалася в усі строки, що може стати відмовою від цих виплат? Від таких випадків не було. Якщо людина зібрала всі документи, вклалася в строки, але навіть якщо їх пропустила, але подала клопотання про поновлення, а такі заяви задовольняються, якщо документи всі в порядку. Як давно в нас працює ця програма, якщо порівнювати з усією Україною, що можна сказати, зокрема, про Дніпро? У нас дана програма діє з 2018 року. Я не можу казати за всю країну, але часто наші мені звертаються. Давайте вже мені так. Мені здається, що немає в країні такої програми. Наскільки мені відомо, я не гарантую це. Звертаються люди досить часто, вже відомо це. За майже 3 роки роботи нашої комісії ми вже виплатили людям компенсації на 4 мільйони гривень. Ну так, внушаюча сума. А скажіть, будь ласка, як довго чекати цих виплат? Коли, через скільки після звернення відбувається засідання спеціальної комісії? Коли люди отримують ці компенсації? Тобто, зрозуміло питання, пояснюю. Терміни розгляду заяв, поданих на розгляд комісії, вони не встановлені порядком, а за накопиченням. Оскільки комісія є дуже по кількості осіб, які в ній приймають участь, великою, а засідання комісії є повноважним з урахуванням, якщо присутні більше половини складу, то у разі накопичення більше ніж 10 таких заяв комісія проводить засідання, а виплата проводиться з моменту прийняття рішення виконавчим комітетом, який затверджує договір про відшкодування шкоди, який укладається на підставі протоколу засідання комісії, на протязі приблизно місяця. Тобто, якщо так вже по практиці, десь місяця-півтора, поки зібралися? З моменту засідання комісії десь півтора місяці, так. Зрозуміло. Ну, величезне вам дякуємо. Сподіваємося, інформація, яку ви озвучили, стане у нагоді всім дніпрянам, але краще нехай не знадобиться. Величезне вам дякуємо. Нагадаємо, у нас в гостях була Наталя Дика, заступниця директора департаменту правового забезпечення міськради Дніпра. Говорили про відшкодування. Ну, а нам є ще про що з вами поговорити. Давайте далі. Посадка та висадка пасажирів, які прямують до Придніпровська. В Дніпрі облаштовують місця зупинок за маршрутом 6-го тролейбусу, що курсує до цього житломасиву. Який вигляд вони мають, можемо побачити прямо зараз. Ми на житломасиві Придніпровськ. Тут облаштовують першу зупинку в кишені тролейбусного маршруту номер 6, який запустили в вересні 2020 року. На маршруті розположено 47 остановочних і остановочних комплексів. Із них 22 остановочних комплекси – це вновь введені під цей маршрут. Ми зараз закінчуємо цей перший етап цього маршруту будівництва. І в цьому році буде ці 22 нових остановочних, ці два остановочних комплекси будуть обустроєні. Идет расширение проезжей части на 2,5-3 метра в сторону обочины. Длина дорожного кармана порядка 50 метров. Санкції штатів проти Коломойського підтримали в ЄС. Про це заявив представник Європейської служби зовнішніх зв'язків Петер Стано. Євросоюз поділяє рішення Америки заборонити в'їзд для пана Коломойського через його численні корупційні діяння за часів губернаторства. Та в цьому питанні Європа може тільки погодитися з рішенням штатів. А от накласти заборону на людину, яку звинувачують в корупції, не дозволяють правила санкційного режиму ЄС. Тож, поки дніпровському олігарху, його дружині та двом дітям дорога закрита тільки до Америки.
У Дніпрі 12-річна дівчинка різала вени скляним уламком на очах у перехожих. Подія сталася на вулиці Передової. Там дівчина-підліток намагалася здійснити самогубство. Люди викликали поліцію, швидку та батьків дитини. Виявилося, що дівчинка знаходилася в стані алкогольного сп'яніння. Постраждалу доправили у дитячу лікарню номер 3. Ну і чоловік у Дніпрі влаштував стрілянину з вікна багатоповерхівки на Слобожанському проспекті. Місцеві викликали поліцію після того, як почули постріли. Правоохоронці стрілка затримали, чоловік виявився п'яним і поводився агресивно. Під час інциденту ніхто не постраждав. Ну і до інших тем. Видалили пост, а тепер відхрещуються і від сайту. Дніпро ТВ вже майже півроку судиться із обласним осередком партії «Слуга народу». Ми подали позов до Дніпропетровського господарського суду про захист честі та гідності, адже на сторінці у Фейсбук партії «Слуги народу» був пост, в якому йшлося про начебто розповсюдження фейків нашим телеканалом стосовно народного депутата Максима Бужанського. Сам пост видалили, перейменували сторінку і тепер стверджують, що нічого не публікували. Ну а сьогодні заявили, що і сайт не їхній. Представник саме міської організації політичної партії на питання нашого представника зазначила, що, можливо, і сайт, і сторінку розробили якісь шахраї. У наступне судове засідання суд викликав голову Дніпропетровської обласної ячейки політичної партії «Слуга народу» Юрія Кіселя з тією метою, щоб він дав пояснення, чиї це сайти, чиї це сторінки в Фейсбуці, хто їх реєстрував. І мені вже дуже цікаво, від чого відречеться партія наступного разу. Можливо, навіть від свого президента. Скандального екс-секретаря міського тервиборчкому Андрія Баска призначили керувати обласною фіскальною службою. Відтепер він заступник начальника головного управління служби. Чим запам'ятався новопризначений чиновник, дивіться в сюжеті. Скандального Баска призначили заступником керівника фіскалів. Тепер орудувати податками Дніпропетровщини буде бізнес-партнер не менш скандального політика Загіда Краснова. Про їх тісний зв'язок стало відомо ще під час місцевих виборів, як і про професіоналізм екс-секретаря міського тервиборчкому. Секретар ігнорує повністю членів комісії, не відповідає ні на які питання, просто з ним, коли розмовляєш, він просто розворачується і уходить. Тоді люди ночували на мішках із бюлетенями. А Баско просто покинув своє робоче місце заради візиту до тервиборчкому Амур Нижньодніпровського району. Чому ви не там зараз знаходитеся, а тут працюєте? Кофе хочете, дівчинка? У нас є класний кофе. Пане Андрій, чому ви зараз тут працюєте? Я зараз відповідаю не вам, я розмовляю. Якщо ви хочете записати якісь мої коментарі, щоб потім щось з ними зробити, мені це не потрібно. Будь ласка, зверніться в офіційну комісію, я дам коментар. Дякую вам. Все ж таки, я ще раз повторю, чому ви зараз знаходитеся тут? Верніться, будь ласка, офіційно в комісію, вам дам коментар. Поруч із Баско бачимо Катерину Збарську, депутатку від громадської сили і праву руку Загіда Краснова. Будемо предполагати, що він намагався либо какие-то там повлиять на какой-то подсчет результатов, либо еще что-то сделать, ну, сложно сказать, потому что, ну, сам он отказался комментировать. Це був опорний район Загіда Краснова, на якому фіксували фальсифікації на його користь. А я по телефону інструкцію или в СМС-сообщение? СМС-сообщение, через телеграм. Через телеграм. Прийти проголосувати, да? Да. Просто проголосувати или за конкретного кандидата, депутата? За конкретного кандидата, депутата. За конкретного кандидата, да? Да. Кого именно? Краснова. Баска вважають смотрящим від Загіда Краснова та його партнерів – бізнесмена Олександра Петровського та екс-голови облради Святослава Олійника. Можливо, після поразки на виборах Краснов і Ко все ще прагне отримати своє, розставляючи своїх людей на ключові пости. Анастасія Хурда, Дніпро Ньюс. Цим повідомленням ми завершимо випуск та призначаємо вам зустріч на 16-ту. Тоді буде більше новин. Всім гарного дня!